І на черзі у нас фінальний поєдинок сьогоднішнього вечора. Його судитимуть бокові судді Роман Федів, Андрій Сенів, Тарас Степанюк та рефері в рингу Василь Житков. Поєдинок у ваговій категорії понад 91 кілограм. Червоний контрольного запрошується представник Італії. Мірко Карбочі! Італія! У синій кут запрошуємо боксера, який представляє Україну. В'ячеслав Гаврилюк! Україна!
Ні, вони лишні, просто кучі цього італійця. Але я таке, що чувствую цього. У нас один тренер говорив в класі. Він казав, он жиденький. Так, теж бачу. Представляє боксера у вечерево на Бокуті Ринго. Спортсмен із міста Рим. Народився у 1992 році. Боксом займається 9 років. За цей час провів 63 поєдинки, в яких переміг 53 рази. Є триразовим чемпіоном Італії Мірко Карботті. Представляє боксера у синьому куті рингу. Виконує спортивного клубу «Авангард», спортсмен 1998 року народження, майстер спорту України, займається боксом 7 років, п'ятиразовий призер чемпіонатів Європи,
бронзовий призер Кубку України 2017 року, срібний призер чемпіонату України серед чоловіків до 22 років. Учасник чемпіонату Європи серед чоловіків до 22 років 2018 року. Студент Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка та Львівського нацуніверситету імені Івана Франка. Метою є медаль Олімпійських ігор. Вихованець заслуженого тренера України Анатолія Чумакова та заслуженого тренера України Андрія Чумакова. В'ячеслав Гаврилюк. Клубу «Альянс», тренер спеціалізованої дитячої юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Андрія Бочкура та майстра спорту з боксу, заслуженого тренера України Вострєцова Володимира Миколайовича.